Усім привіт! Відео огляд розборка з фен Dnipro M FPE 2001M. Так, хочу ось так показати з регулятором температури і двома положеннями. Я швидше так розкрутив для того, щоб швидше добратися і зняти корпус. Але коли почав розбирати цей фен, ось, скажімо, тут під звичайну фігурну викрутку всі шурупчики, а оцей зроблений спеціально під ось таку, от, якщо видно добре, таких два вусика. Зроблено для того, щоб ніхто туди не пхав своїх, як то кажуть, лишній раз ручок. Але прийшлося знайти мені головку потрібну. Все-таки інтересно, що всередині. До речі, я надіюся і все-таки на глядачів, на більш так досвідчених сервісників, майстрів, які розбираються в цьому інструменті по електроніці, і зможуть написати коментарі, чи він вартий уваги, чи варто його придбати, чи за ті гроші можна щось, скажімо, знайти собі щось краще. Я в цьому мало що розумію, можна сказати, практично нічого не розумію. Але все-таки хочу розібрати, обіцяв, що ось буде розборка. Так, знімаємо першу цю частину. І тоді повільненько, акуратненько, щоб десь нічого не відламати. Так. Бачимо плату. Описано в інструкції, що плата не дасть перегрітися самому фенові, тобто контроль температури здійснює ось ця плата. Хотіло б це ще також відкрутити ось цю частину, подивитися, що там. Так. Головне, щоб він після цього, після моєї розборки, ще працював. Так, якщо після моєї розборки буде працювати, значить досить надійний інструмент. Звісно, я жартую, але в принципі бачимо моторчик, який розганяє повітрячко. Всередині бачимо тен. Так, хотів би ще розібрати. Ну, чесно кажучи, боюся, щоб в дійсності він не перестав працювати. Так він хоч працює, а може ще і взагалі перестати. Ну, звичайний тен, як і в інших. Плюс до того бачу, якщо видно на відео, десь в цій частині, десь в цьому місці знаходиться керамічна основа. В дійсності він на керамічній основі зроблений. Так. Бачимо дві плати. Ну що ж, все-таки я надіюся на більш освічених майстрів, сервісників, що вони з побаченого можуть щось сказати більш цікавіше. Пишіть, що по цьому відео ви побачили доброго, чи вартий він уваги, чи варто купити щось інше. В принципі, моя особиста думка, зроблений він з нормального пластика. Як бачимо, оця частина, вона в великий проміжок між корпусом пластиковим і самим металевим виходом фена. Є велика відстань, тобто не буде давати плавитися. Ну, звичайно, якщо плата вийде з строю, то вона сплавить будь-що, там не спасе нічого. Але, в принципі, мені подобається, як він всередині побудований. Бачив інші фени, дешевший варіант в районі там, $10, то там настільки зроблено примітивно, що коли трошки перегріти або забивається сам вентилятор, то плавиться ось ця частина самого корпуса. Ну, тоді швидше перегріваються фени і перегорають. Пишіть коментарі, на що потрібно звернути увагу. Спілкуйтеся в коментарях. Я думаю, кожному буде цікаво перед покупкою.
ставте лайки. Дякую, на все добре.